вашим батькам, вашим педагогам, які вклали в вас і душу, і стільки зусиль, щоб те, про що ви мрієте, стало можливим. І зараз вся країна мріє про те, щоб ми стали незалежними від усіх ворогів. Ми стали незалежними від будь-яких ситуацій. І саме наука, акцент, саме наука і саме ваші яскраві ідеї зроблять це можливим.